ну, може не спочатку зразу, тобто хем доволі світлий, ясний такий, але от стосовно тих вітражів, то вони мали би створити, власне, таку більше, ну, не то, що камерність, а таку затишок такий. Тобто, і фактично треба було б трошки розбавити таким якимось, не темнотою, а такою камерністю більше. Тобто, фактично, я думаю, що вітражі це тільки плюсом будуть. Стосовно сам храм, тобто, ну, він доволі великий і розрахований на велику кількість осіб, тобто, в принципі, тут поміщається 250 осіб запроєктовано поки що. Але основною його функцією буде, власне, це для сестер-бенедиктинок.